Мати учениці 1 А класу Дар'я Яворська каже, коли дізналася про припинення набору першокласників у Елінті, почала звертатися до місцевої влади. Перші були звернення до депутатів та чиновників, це було створення петиції на сайті міської ради. Це були правки у Верховній Раді до закону про освіту, і завдяки цим правкам і стало можливе відкриття цих перших класів. Ми надіємося, що це буде постійно. Ми цього добивалися, щоб ця школа залишилася на постійній основі. Нагадаємо, акцію протесту ініціативна група батьків влаштувала біля Запорізької міської ради 26 травня, у передостанній день навчального року. Був прийнято законопроєкт 46. Був ухвалений законопроєкт 4629, в якому говориться про те, що як виняток наші школи мають право набрати перші класи. Але це вирішує засновник, тобто засновник у нас на сьогодні це Запорізька міськрада. І вона зробила такий виняток, як набір до перших класів. Директорка колегіуму Елінт Олена Зайковська каже, цьогоріч набрали два перших класи. У нас є база хороша для початкової школи, звичайно, наповнена школа. Я маю надію, що в перспективі вона трішечки буде зменшувати кількість учнів. Ми отримали в цьому році за державною субвенцією STEM-кабінет. Це дуже хорошо, він один прийшов на місто Запоріжжя. Ми що активно значить, там, що значить, там? Ну, там дуже таке цікаве обладнання, там це для кабінетів інформатики. Відкрили додатковий, в зв'язку з тим, що набираємо більше старшокласників, ми відкрили додатковий кабінет хімії, додатковий кабінет фізики. Ольга Іванова, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.